Друзі, вітаю вас на моїй кухні. Сьогодні покажу, як я готую неймовірно смачні і красиві слойки, і це справжня знахідка для тих, хто цінує домашню випічку, але не хоче довго стояти біля плити. Все, що для цього потрібно – готове листкове тісто, крем-сир і трохи сезонних фруктів. Результат – неймовірно смачна і приваблива випічка, яка підходить як на кожен день, так і на свято. І головне, все робиться дуже просто і швидко. Обов'язково зберігайте рецепт, приготуйте і насолоджуйтеся. Підготувала продукти, які мені знадобляться. Перелік ви бачите на екрані, а також залишу під відео. Розпочинаю з того, що заздалегідь дістала тісто з морозилки. В мене 450 грамів листкового тіста бездріжджового. Ось так присипаю трохи поверхню, на якій я буду розкачувати тісто борошном. І дивіться, друзі, все просто максимально швидко робиться і, напевне, одразу можна увімкнути духовку на 220 градусів, нехай поки розігрівається. Ось так розкачала, як ви бачили, тісто, розрізала на 4 шматочки. І ось, друзі, подивіться, ось так я надрізаю по краям ці шматочки тіста і наколюю виделочкою. І далі яйце змащую повністю усю поверхню кожного шматочка тіста. І все, друзі, духовка тим часом вже розігрілася і ставлю випікати десь на 20-25 хвилин на середній рівень. І ось подивіться, друзі, яка смакота вже вийшла. Ось які вони рум'яні, дуже гарні слоєчки, це заготовки. До речі, можна легко зробити з будь-якою начинкою такі слойки, навіть з солоною якоюсь начинкою. І тепер дивіться, ось в мене крем-сир, я змішую його зі згущеним молоком. І для зручності ось такий пакет в мене є кондитерський з насадкою. Я перекладаю крем цей у пакет. Вже таким чином потім буду наповнювати серединки слоєк. Ну і далі фрукти треба нарізати будь-яким чином. Я ось роблю такими скибочками невеликими. Ви можете нарізати кубиками або наполовинку нарізати полуничку. І далі в мене персики. Ось такими слайсами також я нарізаю. Отже, тут вже вмикайте фантазію і робіть так, як вам подобається. І тепер оцю серединку я ось так притискаю і роблю таку ямочку для того, щоб наповнити кремом всередині. Ось, дивіться, вже красиво, вже дуже привабливо. І тепер розкладаю, як мені підказала фантазія, ось таким чином персики і потім полуничку. Все, як бачите, просто швидко, і мені дуже подобається, бо це дуже гарно і на свято, або просто рідних порадувати смачною і такою привабливою випічкою. Це буде просто вау. Ну і ось, друзі, дивіться, яка краса вийшла. Тепер можна присипати пудрою цукровою, я присиплю. Це вже можна при подачі, прямо перед подачею. І ось подивіться, як апетитно виглядають ці слойки. Зверху рум'яна скоринка, всередині м'яка сирна начинка з фруктовою ноткою. І приготування, як ви побачили, дуже легке. Тож зберігайте обов'язково цей рецепт і приготуйте. А також дивіться інші відео на каналі, там є ще багато смачних кулінарних ідей. Чекаю на ваші вподобайки, підписки і коментарі. Бажаю вам миру, всього найкращого. До зустрічі, друзі!